Дніпропетровщина разом з Одещиною демонструє зростання зборів по доходах, повідомляють у Державній фіскальній службі України. Найголовнішою ж проблемою нашої області є тіньові схеми податкового кредитування. Для її усунення обіцяють провести кадрові чистки податкової та митної служб і впровадити численні реформи. З точки зору нового бачення в розрізі децентралізації, як ви знаєте, так, зараз є дуже велика політика, тобто частина податків буде залишатися на локальному рівні, що буде збільшувати вагомість і мерів, і губернаторів, і локальних податківців, і більше податківців. І це буде давати їм можливість більше співпрацювати з бізнесом, залучати інвестиції і розвивати регіон.